нашей гребной базе на Гагарина 5 есть каноэ, байдарка, секции и академической гребли, также дракон. Мы закупили за последние 2 года оборудование, лодки, обновили практически полностью весь парк, что нам позволило в 5 раз увеличить массовость и приход детей в наши секции. Вы видите за нами эти лодки, вы видите, что база будет развиваться. Вы видели, что проект сейчас, который поддержан присутствующими здесь и депутатами, и местным головой, и членами ВКонкома, это гребная база на год, 20 миллионов практически будет выделено. Мы думаем, что она заработает. И мы увидим новое обличие нашего места в развитии спорта. Здесь также присутствуют чемпионы мира прошлого года и позапрошлого года по академической гребле. Я прошу мясского голову и Ботнера Юрия поздравить их, привитать с победой и наградить почетными подарунками. Хотілося б сказати, що дійсно, коли 2 роки ми тут перший раз, може 2,5 роки побували на цій базі, ми зрозуміли, що за такою базою майбутнє. Я вам скажу, що ми дійсно дійдемо, що ми будемо пишатися і що Черкаси будуть найспортивнішим містом в Україні. А зараз я б хотів би дійсно подякувати майстра спорту з академічного веслування, плавання та морського багатоборства, 2-разового чемпіона світу серед майстрів, який у складі човна 4 парної четвірки здобув перше місце на чемпіонатах світу з веслування академічного міста Блед, Словенія 2017 та місто Сарасота, США 18 рік. Максименко Сергій Михайлович. Ми хочемо і далі радувати нашими спортивними достиженнями, активних людей, які причастні спорту, а також міський совет, міські власті, і будемо радувати своїми результатами і будемо благодарні. Да, а також Гречко Олександр Олександрович. Дякую. Приємно із слів. Будемо розвиватися і розвивати. Бог нам, в принципі, дав все, щоб у нас розвивалися різноманітні види спорту, в тому числі і водні види спорту. Будемо робити все, аби веслування у нас і далі мало можливість. Ми маємо створити власне умови для того, щоб вони ставали чемпіонами, прославляли наше місто, нашу Черкащину. Ну і дякую насамперед їм, що небайдуже і, власне кажучи, на засадах ентузіазму тоді вже мали настільки багато різноманітних перемог. Ну а зараз ми будемо створювати для вас всі умови. Дякую тим, хто підтримує, так би мовити, в хорошому сенсі лобістам цього виду спорту, Івану Сухарькову, зокрема. Ігорю Кривошеєву також. Дякую. Дякуємо всім, хто підтримує спорт, хто його розвиває. Ми дійсно зробимо Черкаси столицею спорту. Дякую. Мені приємно, що ті плани, які ми собі замріяли, які ми поставили за мету з міським головою, з виконавчим комітетом, і тоді з Іваном Сухарьковим, це було за келихом квасу. Так воно і було. Ми спілкувалися і ставили собі певні мрії, тоді попросили міську голову тут активніше. Виходили цими елінгами, дивилися кожен закуток нашої школи. То я щасливий з того, що дійсно плани мрії стають реальністю. І сьогодні ми бачимо черговий результат по розвитку школи, по розвитку матеріально-технічного забезпечення, інвентарю. І дійсно те, що казали мої колеги, те, що казав Анатолій Васильович, я переконаний, що ми ще приймемо і чемпіонати України, і світу, і Європи, само собою, саме в цій нашій рідній школі веслування. Дякую вам і слава черкаським веслярам. Протягом останніх 3 років ми постійно виділяємо кошти на нашу базу веслування. Але найголовніше це те, що у цьому році все-таки ми виділили кошти на реконструкцію і на проєкт, і на повну реконструкцію цієї бази, і ми хочемо зробити, щоб дійсно це стало окрасою не тільки міста, а це стало одним із найважливіших спортивних об'єктів у нашій країні. Тому що ви бачите, яка в нас краса поряд Дніпру, такого фарватера немає ніде. І ні одне місто не може похвалитися таким ландшафтом, таким тут і буде таким гарним дизайном. І я думаю, що це буде один із найкращих спортивних об'єктів у нашій країні.